Вітаю вас на каналі оглядів телепередач телеклуб Оксани Гетьман. І зараз я вам розкажу, що відбувалося в останньому випуску пост-шоу проєкта «Холостяк. Як вийти заміж». Проєкт був присвячений соцмережам. В більшій переважності Інстаграму. Розкрилося дуже багато таємниць, навіть те, що соромно розказувати батькам. Дівчата робили ринопластику, це пластична операція носа. Також підтягували губи. Джесіка акцентувала увагу на своїй попі. Дівчата за її перевагу її засуджували. Також учасниці позізнавалися в тому, що вони були коханками. Всім цікаво, як складалася доля Анни Богдан. Чи увела вона свого колишнього чоловіка із сім'ї? Чи була вона коханкою і розлучницею? Так вона зізналася в тому, що була. Студія була негативно вражена, тому що Анна не бачила в цьому нічого жахливого. Не відчуває докорів сумління. Негативно відреагували навіть експерти, серед яких сьогодні, як завжди, Арефнія, Жельветро і сьогодні Боржевська. А ви мені напишіть у коментарях, яка холостячка вам подобається більше за все. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!